така сніжна зима цього року, а саме 30 січня 2021 року, благодатне, така ялиночка прекрасна, сніг, на саночках, чудово, чудовий суботній день. І ось, зблизька ми бачимо таку чудову ялинку. Як ніколи. Але останні кілька років чудові ялинки в Благодатному. Буду радий за всіх, хто подивився це відео, можливо, комусь цікаво буде. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ось таке Благодатне у 2021 році у січні.